Шановна громада, сьогодні починаємо чергові віче із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. В ці дні бездушні, жорстокі, підступні виконавці і підлі, брехливі, боягузливі їхні керівники, які потікали тепер від відповідальності. Одні віддали наказ, а інші почали стріляти в людей беззбройних, які з дерев'яними щитами або із якимось там железячками, які в принципі не могли захистити від жодної кулі, навіть пістолета, а тим більше від автомата, від снайперської рушниці. Вони почали їх стріляти. Те, що працювали снайпери, в цьому ніхто не сумнівається. Якби цим людям дали завдання просто зупинити, то снайпер може попасти в ногу, в руку, тобто знерухомити людину. Але ці люди цілили, або швидше не люди, цілили саме таким чином, щоб вбити. Значить, це було саме таке завдання їм було дано. Вони хотіли злякати людей, які прагнули волі, злякати їх тим, що вони можуть вбити, бути вбитими. Бо ці нелюди міряли по собі. Вони думали, що так як і для них їхнє там нікчемне життя, їхні статки є найважливішими, так вони думали, що це найважливіше і для тих, хто повстав проти цієї системи. І вони не розуміли одного, що є люди, для яких гідність і воля значно вище цих псевдоцінностей, які у них є. І після вбивства понад 100 чоловік, вони зрозуміли, що зламати дух цих людей неможливо. І боягузливо потікали, і ви бачили фільм, вірніше, відео там, де Янукович твої статки грузив самосвали і швиденько тікав з України. Сьогодні він періодично з'являється в ефірі сусідньої країни, сусідньої, але не дружньої, ворожої до нас країни, і щось там розповідає і намагається нас повчати. Я би, можливо, послухав його. Я просто його навіть не слухаю. Але, можливо, навіть послухав його. Не дослухався б, але послухав би його. Якби він проявив хоча б краплиночку тої гідності, які проявили ті люди, яких за його наказом було вбито. І приїхав в Україну. І вже тут, на цій території, що-то віщав. Я ще якось би тоді знайшов би час його послухати. Ну, слухати людину, яка злякалася відповідальності і втекла кудись і звідтіля щось там розповідає, ну взагалі сенсу немає. Це не людина, це не те, на що треба тратити час. І коли на Майдан тільки починався, ми отут збиралися, нас було небагато. Ми розуміли, можна було поїхати в Київ, можна було всім поїхати в Київ, там бути, але ми розуміли, що треба доносити людям про Майдан інформацію і на місцях, і показувати, що це не десь якось в Києві, а що це вся Україна повстала проти нищення людської гідності. Саме для цього ми тут збиралися. І ніхто з нас не сподівався, ну ми всі розуміли, що цей режим страшний, нелюдський, підступний. Але, чесно кажучи, я все-таки десь в краєчку своєї душі сподівався, що вони не перейдуть ту межу, за якою вже є межа невідворотності. Але вони перейшли, я просто собі не міг це уявити. Мене серце рвалося тоді на часті, коли я бачив ці страшні кадри з убитими людьми, розбитими головами. Ким треба бути, я навіть не знаю. Це міг зробити окупант, ну я розумію, але це робили ті люди, які тут росли,
Вони, можливо, навіть були сусідами з тими людьми, яких вони вбили. А можливо, навіть вони вбили своїх далеких родичів. А можливо, навіть і близьких. Ким треба бути, я просто не знаю. Тому я прошу, я думаю, ще про це скажуть люди. Так, я думаю, що про це скажуть ще багато люди. Я просто хочу сказати, життя, воно рано чи пізно закінчиться смертю. Погано, коли вмирають молоді. Погано, коли це насильницька смерть. Але є ще гірше, коли ця смерть не оцінена суспільством. Ще гірше, коли над нею ще й потішається хтось. І ще гірше, коли ця смерть не стає тим потужним прологом змін в суспільстві. І ми сьогодні бачимо, три роки пройшло. За три роки багато країн мінялися докорінно. А ми досі топчемося в тому суспільстві, проти якого повстали ті хлопці, дівчата і віддали своє життя. І це дуже страшно. Але як би там не було, я вважаю, що зміни є. Тому що, коли Росія вже відверто напала на Україну, вже була знищена його агентами армія, було знищено його агентами СБУ, міліція, все. У нас нічого не було практично. І вони вже пішли і думали, маршем дійдуть туди до Львова, і там вони там поставлять свій триколор, і буде все клас. А виявилось, ні. Виявилось, все-таки, за ці важкі роки незалежності, абсурдні, топтання на місці і так далі, все-таки з'явилося нове покоління людей, які з тими ж практично дерев'яними щитами вийшли на ту передову, проти до зубів озброєних, а ми пам'ятаєте, як захоплювали наш відділок міліції, коли там новітні автомати, у них були бронежилети і так далі. А наші пацани вийшли без бронежилетів, з пістолетами, з мисливськими рушницями, тому що все це було в резервах і їм не давали цим добровольцям. Вони їхали на шкільних автобусах, але вони зупинили цю орду. Значить, все-таки це все було недаремно. Але я хотів би, щоб кожна людина оцінила і зрозуміла, що від кожного з нас залежить, яким буде держава. І від кожного з нас залежить, наскільки буде потужним наш крок уперед, і наскільки будуть оцінені ці люди, які віддали тоді життя і зараз віддають життя, для того, щоб ми могли врешті-решт будувати нормальну країну, якою будемо пишатися. Пишатися скрізь, де б ми не поїхали. Не як заробітчани, а як туристи. Слава Україні! Как продолжение темы, мы продолжаем терять патриотов и сейчас. Микрофон говорит. Кто знает этого человека, я в микрофон не буду говорить. Те, кто знает этого человека, его 4 дня назад не стало. Это Чистиков Юрий Иванович. Наш поэт, наш баснописец, наш патриот, который с Навалой, с Ордой боролся с Волоком. Его 4 дня назад не стало. Шко скажет пару слов наш поэт, потом туда уже. Я хочу добавить про то, что хлопцы погибают у нас уже не поодиночке, и мы знаем оптовые загибели наши. У нас людей не считают уже по количеству. Да? Это котлы, и мы помним, что приблизительно в это время был Дебальцевский котел, вторая годовщина. И мы сегодня, кстати, вот только приехали из Светлодарска, мы отвозили палеты нам на отопление. Нас просто не пустили сегодня на позицию. То есть напомню, что мы ездили 2 недели назад, завезли много палет, и поэтому пропустили прошлую субботу. Мы заезжали, когда, ну, там были черные пятна на снегу, были 2 дырки прямо у них на позициях, прилетела 152-я, и нам никто ничего не запрещал. То есть мы проехали через поля, проехали на позиции, там, где они... там, где их бомбят. И нас они оттуда выгоняли. Они говорили, бегом, бегом. С нами ездила Марина Данилова, ездил Виктор. И нас просто туда выгнали. Они мешки эти разгрузили там за 5 секунд. Потому что за день до этого их 12 часов ровно обстреляли. И они говорят, быстро, быстро, мы приехали без 15, не, без 20-12, а без 5-12 нас выгнали. И вот когда мы выезжали, уже подъезжали к селу, начали их накрывать. То есть
началась стрельба, но как по часам, ровно 12 часов. Или они уже знают какие распорядки, или действительно непонятно, что творится. Но по факту бомбили, нас пропускали. Сегодня нас почему-то не пустили. Проморжили 2 часа на блокпосту. Это, если кто-то знает, перед Луганским на горе сверху стоит Нацгвардия, я так понимаю. Вот, и усиленная ВСУ, да. То есть со Светлодарска там стоит комендант. И нас просто, ну, ждали, пока придет машина, чтобы все перегрузить и продукты. Чем меньше людей участвуют в этом, тем страшнее война и тем меньше надежды, что мы сможем победить. Да? И у нас есть уверенность, тех людей, которые сюда ходят. Те люди, которые проходят мимо, они или не уверены в том, что можно победить, или не хотят, чтобы мы победили, что мало верится. Наверное, все хотят жить на своей родине, в своей земле. Вот. И поэтому хочется помнить про тех людей, вот Юрий Иванович, который, вы помните его басни, да? Читал басни на судах, читал басни после каждого и про снайперов этих вировских, и после каждого события он читал басни. И после Гиви он читал басню про Киви, если кто-то помнит. Он мечтал издать книгу. Я сейчас пытаюсь найти эту книгу, у кого она осталась. И мы, наверное, все-таки издадим, мы, наверное, зовем ее там, в память о друге, или как-то мы эту книгу все-таки попытаемся издать, найти эти басни, чтобы они не пропали. Было при себе 3 флешки. Да, 3 флешки у него при себе было, когда он погиб, они, видимо, где-то там пока еще в милиции, попытаемся забрать. Вот, и хочется, чтобы мы берегли друг друга, пока мы живые. Вот, и помогали друг другу, отзывались. И все-таки цель у нас одна, победа. Поэтому, пожалуйста, не забывайте, приходите на собрание, приходите на площадь, приходите на вечер. Пробеги, наверное, мы будем немножко переформатировать, но об этом потом скажем. Но вечер будет, наверное, всегда. Слава Украине! Не слышно ничего. По-перше, о чому не я? В 2004-му я якось швидко все кинув, зібрався і поїхав. В 14-му зволікав до останнього, а потім забув. Соромно було вийти і глянути в очі своїм. Дивитися один одному і подумки говорити, як ми допустили до цього. І аж ніяк не хотілося дивитися в очі всім іншим і бачити там хизування і радість, як ми вас. Але минуло 3 дні, тільки Янукович. І це обернулося нашою першою, вирішальною, але ще далеко не остаточною перемогою. У мене тоді був вірш під час окупації Небесної Сотні, я його не раз читав. Пробилися крізь лід, ковток і ще ковток повітря. І він на флешці в мене так і називався Небесної Сотні. І ходжу по місту, думаю, загляну цю флешку. І відкривати файл не треба. Одразу туди. Стерти, а совість мучає. Ну я просто перейменував, пробилися крізь лід. По першому рядку. Сьогодні Господь подвиг. З урахуванням сьогоднішніх трирічних реалій продовжити цю тему. Революція гідності триває, і вона у розпалі. Після першої перемоги на Майдані Незалежності, освяченої кров'ю Небесної Сотні, ми опинилися у облозі. Попереду Азійська Орда і власні покидьки, а поряд ті ж самі корупціонери, регіонали, тітушки і незбагненні бідлацтво, тупість і байдужість. Нас не змогли розстріляти, а потім захопити і знищити в 14-му. Тепер в 16-му і 17-му нас тихою сапою знову заганяють у ярмо. Зась! Ми не здамося без бою. Революція має бути завершена. І вона ще триває. А війна виграна. Не впало небо, то ми його зумисно нахилили. І котяться зірки по площині під нахилом, і падають до ніг. Усім усе пробачили, собі такого все прощення не простили. Занадто довгий ворогам та й опонентам теж відміряли ми вік. Хай краще світ, не забуття. І тут, і тепер, а не абстрактний всесвіт, у кришталевому і холодному бутті
Нехай не сива вічність очікує на нас. Хай буде прощення та безсмирення. Покірність тиха смерть нехай не лестить і не пестить. Не днинами, а почуттями і смертями вимірюємо час. Не в кожного летюча зірка з нас поцілить, та й особисто кожному героєм бути і не варт. Дух єдності нескорену спільноту націю лиш цілить. Ми всі разом, немов один, отримали на часі свої і герц, і гард. Не зупинилися, хай як би там і не потомились. Не приймемо, не схилимося і не згодимось на долю й волю чужу і не свою. Далеко не росою вранішньою нація моя умилась, та вороги не дочекаються. Ми все ще на дистанції, на марші, у строю. Пам'ятимо і віддамо шану Небесній Сотні хвилиною мовчання. Я пам'ятаю, 3 роки тому, 23 лютого, ми теж вшановували пам'ять Небесної Сотні. Отут же ж, на площі, зібралося так само, як зараз, стільки ж людей було, небагато, але зібралися. Зібралися і не побоялися, тому що навіть уже тоді вони гуртувалися, і отут поруч стояли тітушки з колорадськими цими пов'язками. І вони нас залякували, один там навіть бігав з топором. Але ми не злякалися, і тоді не злякалися, і зараз я впевнений, що не злякаємось, і все одно перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, я мав честь бути активним членом першого Майдану, Помаранчевої революції і Революції Гідності. На жаль, до кінця не добув, захворів серйозно. Суть в цьому. Ви знаєте, я хочу сказати про те, що сьогодні у нас. Ми особливо їздили в Василь, отам, де блокують залізницю. Я дивлюся, всі ЗМІ зараз такі страшилки придумали на цю блокаду. Люди викрили страшенну брехню. Брехню ту, яку нам брехала наша влада. Ви знаєте, от дежавю, от правда, все, от цей Майдан навіть, той Майдан помаранчевий і цей. От предтеча була примерно така ж. Начинала влада спочатку брехати. І так ця влада брехала. Те, що ми тут, Луганська, Донецька область, ми бачили. І знаємо трошки більше, ніж центральна область, західна область. А ті є такі, що і по цей день є. От, а тепер вони придумали страшилки, що в нас будуть твіялові відключені. Панове, я знаю, от тут от у мене колеги є енергетик, я сам енергетик по освіті. Я знаю, що при цій ситуації, котра є на сьогоднішній день, твіялових відключень не повинно бути. Хоча устроїть можна все, що хочеш. І я до чого це веду? Я буду думати. Знаєте, не забувайте, що колись сказав Юліус Фучик. Люди, будьте пильні. Не послабляйтесь, тому що, я ж кажу, це дежавю. От повторюється. От дуже похожа ситуація. Так, як було в 2003-2004 році. От я ж пам'ятаю, от, як це було. Так само було і в 2013 році. Уже перед Новим Годом, ми вже перед 30 листопада ми вже знали, що щось подібне буде. Тому що вже ситуація сама за себе говорила наперед, що щось повинно статися. І ви знаєте, чесно кажучи, в мене, ну як людина, я давно вже займаюся справою незалежності України, ви знаєте, от, я хотів би дуже, щоб я помилявся, дуже хочеться помилитися. Але скажу вам чесно, от чуйка є, щось ну, дуже негарне, щось не дуже гарне впереді. Дай Бог, щоб я помилявся. Слава Україні! Героям слава! Я, власне, сьогодні добавлю немножко насчет угля, насчет того, що пугають.
Мы только что ездили на Светлодарский, и там стоит на блокпосту КАМАЗ, загруженный углем в мешках. Недавно совсем на Краснолиманском повороте, буквально неделю назад, тоже задержали КАМАЗ, вооруженный углем. Чтобы вы понимали, куда девается уголь? Его привозят на станции, естественно, не в мешках, а с дыры гонят вагонами. Потом рассыпают мешки и развозят чей-то бизнес, опять-таки, уже местный. И когда нам говорят, что его не хватит, пусть они сначала прекратят его продавать со станции в мешках, потому что действительно его в мешках развозят по частному сектору и продают направо и налево. Может быть, это указание власти, не знаю, продать быстренько уголь, чтобы у нас его не хватило. А может, просто чей-то бизнес. Бизнес на крови, как я считаю. И буквально на спилке патриотов Славянщины, которое собрание было в пятницу, пришел парень, который сам с Донецка. И когда он из Донецка уходил, я не буду его называть, хотя жаль, что его нету здесь, он сам рассказал бы. Так вот, он рассказал, когда он уезжал с Донецка, ему сказали: ты идиот, куда ты уезжаешь? Зарплаты у нас подняли, у нас по 6 тысяч уже зарплаты, мы уже здесь зарабатываем классно. А еще Укропскую по пенсию получишь. Это же двойной навар, как на севере здесь живем. Ничего, что все дороже, выживем. Так вот, когда поставили блокаду, им на завод пристало приходить сырье. Я не знаю, металл, там еще что-то, какие-то комплектующие. И завод остановился. Он вчера, вернее, в пятницу пришел на собрание, чтобы рассказать, завыли с той стороны. А что ж делать? Завод останавливают. Работать не на что, а как же жить? Так вот, кто против блокады, я хочу сказать, до тех пор, пока там будут работать заводы, фабрики, и люди будут получать две пенсии, так они сами будут против того, чтобы вернуться в Украину. Это бизнес такой, не только уже для простых людей, но для нашего, тот, кто это все контролирует. Слава Украине! Героям! Вот правильно Микола сказав за Юлію Сафучика, щоб люди були пильні. Але у нас є Тарас Шевченко, який сказав: мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Мені однаково. Та не однаково мені, коли чужі і злі люди прислять тебе лукаві і вогні, тебе окраденою збудять. Ох, не однаково мені. От сьогодні примірно така ж сама ситуація. Коли нам приходять і кажуть: ви тут посидьте трошки, почекайте, ми все зробимо, і намагаються приспати увагу, а насправді розкрадають. Я от сьогодні мав бесіду, знову ж таки ходю, люди впізнають, там щось кажуть, запитують. Уже з блокуванням пов'язано, значить, що пенсії не буде. Я цим бабушкам сказав: чому не буде пенсії? Ви подивіться по Слов'янську, ще раз повторюся, де наші заводи? Нема. Де заробляти ваші пенсії? А чому це сталося? Тому що людей приспали, їм сказали: та почекайте, ми зараз щось там зробимо. Щось розвалимо, тоді щось збудуємо. І люди чекали, чекали, чекали. Уже дорізає Славтяжмаш, а ми чекаємо. Сьогодні намагаємося трошки розтормошити людей по розкраданню в комунальному секторі. І не тільки ж опалення, і водоканали, і ЖЕК, і то ж саме електричество, яке ми купляємо вже за страшні космічні ціни. А люди отримують субсидію. А що це називається? Це знову їх намагаються приспати, щоб вони тихенько собі сиділи. Субсидію ви отримуєте, не колотіться, скільки воно коштує. І люди не колотяться. А хтось скердує в цей час гроші на Панама, де там ще, на Кіпрі, на Віргінських островах. І в один прекрасний момент вони знімуться, знаєте, як ото горобці. І фурх, їх нема. І ми помітимо, що в нас теж вже нічого нема. Що ми голі й босі. Ці субсидії нам платять, тому що беруть кредити за кордоном, платять субсидії. В цей час через ці ж субсидії, через драконівські тарифи викрадають кошти, везуть Панаму, Кіпр, Віргінські острови. А потім вони втечуть, а кредитори прийдуть і скажуть кожному з нас, хто тут залишиться: давайте віддавайте борги. А ми скажемо: ми їх не брали. А ви їх не брали, але брав ваш уряд, який ви уповноважили від свого імені це робити. І коли я дивлюся, багато там розповідає, там треба тих, а чого тих, а тим треба підтримати, а цих треба. Я вважаю, що в першу чергу людей треба не підтримувати, а стимулювати. Стимулювати громадян бути активними і стимулювати владу бути чесними. А якщо ми друг друга будемо підтримувати, ну, значить, будемо
просто замилювати очі, намагатися приспати. І врешті-решт, колись нас окрадених вогні збудять, і ми прокинемося і побачимо, що ми вже ніхто. І може бути навіть так, що земля вже не наша, і прийдуть якісь люди з інших країн і скажуть, що ви тут ніхто. І можете просто забирати свої шмотки і їхати десь в резервацію. І цілком можливий такий варіант. Тому не давайте себе приспати, будьте пильними, а головне, треба бути патріотичним. Тому що якщо ми не будемо захищати свою державу, то жоден окупант нам нічого хорошого тут не зробить. Слава Україні! Героям слава! Дуже світлий, дуже сокровенний день, коли Україна показала свою жертовність, коли Україна показала, яка вона є, яка вона сильна, яка вона, що її злякалися навіть Запад, як ми його називаємо, навіть Запад боїться таких людей, бо люди сильні, гарні. Де ще такі красиві є жінки і молодиці, і дівчата? У нас красиві. Де такі роботящі? У нас роботящі. Самі роботящі, яких хоче запросити Європа, щоб робили. А чому ж вони тут обіжають наших славних жіночок, наших дівчат, наших сильних-сильних мужчин, наших козаків? Бояться, дуже бояться. Бо я вже так думала над цим. Ну, кажуть, Україну люблять собі. Я думаю, до кого ж я відносюсь? Чи я люблю себе в Україні, чи люблю Україні собі? Мабуть, сокровенно цю Україну, яка включає кожний день, кожне якесь діло, кожну спомин про батьків, про бабусю, про поле, про школу, про вчительку, про батька, про діда, про те старе кладовище, де похоронені дядьки, діди мої, де ми бігали, вужі клали собі у пазуху. Тому й не боїмося, гадюк у руки брали, тому й не боїмося нічого, ніякого чорта. Тому хочу приспівати хвалу Україні, приспівати рідній нашій землі, рідній нашій матері, приспівати хвалу, яка вона красива, сильна, непереможна, бояться її. І хочуть її обдурити, якби дурять без кінця. А вона все ж така розумна, трохи наївна, без таких рис, як іронія зла. Ні, вона відкрита, дуже добра. Так от я хочу її захистити. Я хочу сказати, що дуже багато людей розумних є. І ми повинні вірити один одному, і ми повинні знати, що ми любимо, наша любов так просто не зникне. Вона буде з нами, і вона піде далі. Вона буде охороняти нашу країну, Україну. І наші стяги, які є, і наш тризуб, і наші пісні, і наша культура, і наші рідні, дорогі люди, які теж розмовляють і російською мовою. Їм теж велика хвала, вони стали на захист, але вони своїх дітей віддали для того, щоб Україна жила. Так вона буде жити, тому що віддається саме дороге, тому що люди віддають свою працю, діляться усім. Ви якийсь хоча б пам'ятний знак Героїв Небесної Сотні, тому що у нас тут був пам'ятний знак Кобзону. То він нам такий взагалі непонятно. І він досі у нас почесний громадянин, теж непонятно хто. У нас тут Ростропович почесний громадянин. Він хороший мужик, хороший музикант і так далі. Яке він має відношення до Слов'янська, я не знаю, до України тим більше. Тому я думаю, я підготую понеділок звернення, ми його підпишемо, щоб було встановлено пам'ятний знак Героям Небесної Сотні, щоб в цей трагічний день у нас було місце, куди би ми могли покласти квіти і вшанувати пам'ять цих людей, які вдихнули нове життя в нашу країну, вдихнули нове життя
духовное уже в нас. Слава Украине! Насчет нерегистрирования общественного совета. И уже апелляционным судом не просто отменили решение прошлого суда, а и впрямую обязали его зарегистрировать общественный совет. В общем, если он его не зарегистрирует, это не выполнение закона, остается только мне идти его и вытаскивать оттуда за шиворот. То есть я говорю, чтобы СБУ слышала, да, не обижалась потом на меня, что я делаю что-то незаконно. Если закон нарушает мэр, то значит закон может нарушать и пан Васильев. Как минимум. Слава Украине! Героям слава! Я сделаю сейчас небольшое объявление по поводу теплоснабжения. Значит, сейчас акцент переместился в Краматорск, вода, Донецкую вода. В этом вопросе нам помогла громадская рада при Донецкой ОДА. Где-то в октябре 10-го, кажется, там рассматривался этот вопрос о соблюдении законодательства по поставке послуги централизованного опалубья. Я не буду. Вот те вопросы, которые мы говорили, они обсуждали на этой громадской раде. Вся громадская рада проголосовала за оценку деятельности ОДА. Ну, неудовлетворительно. Значит, и Донецкая ОДА, что там тянула волынку, но где-то 31 января они дали свой ответ. Ответ дали. Все хорошо. А то, что, ну, я чего скажу, и тогда я получил, взял это письмо, ну, вы знаете, как там, ну, это сплошное или лукавство, или же и подписано заместителем, правда, не Вилинским, которому непосредственно курируется, а Стаковская, ну, так, это по общим вопросам. Ну, я когда получил эту бумагу, пошел, я понял, кто готовил его, переговорил, а они говорят, ой, это мы не готовили, это готовил там отдел какой-то инвестиции. Я куда сходил? Я говорю, пусть не кидают. Ну, короче, сейчас, учитывая то, что письмо лежит от горсовета, от нашего, подписал его Сиваш с просьбой довести до конца, установить соответствие с законом. Ну, я написал письмо о комментарии вот этого постановления, приложил им все выкопировки из законодательства Украины, где четко написано все, что они должны выполнять. Сейчас я заканчиваю. У меня к вам просьба. Если все организации, которые здесь есть, желательно, чтобы они тоже направили свои письма, потому что там в этом ответе ОДА написано, что я лично для себя требую пересчета и законных, я не имею права. Если кому-то тоже это очень, ну, нужно, давайте, я подготовил письмо, и, значит, можно вот здесь, и Михаил стоит, значит, я ему дам, ну, образец письма, и так, чтобы пошло туда, ну, хотя бы, я переговорил уже с Дружковкой, там, с другими городами, чтобы забросали, чтобы это мне оно лично, я им так и написал. Я самодостаточный человек, несмотря на работаю, потребую деньги, еще и как пенсионер плачу 15% налога. Поэтому давайте, если есть у кого, ну, возможность это письмо отправить. И я и в этом отношении очень помог Оболенский Юрий в этом отношении. Тысячи дали ребята, в опасной стоят на запчасти для 66-го газона. Я писал в интернете. Мы собрали 1400, кто смог, собрали денежки, еще плюс 2. 3400. Надо купить стартер, гидроусилитель руля, ну там целый список запчастей. Сейчас немножко потеплеет, все поплывет. Кроме этого газона там больше ничего не проезжает. Газон это 66-й, это обеспечение передовой, там и продукты. Привезем туда в ямочки, засыпем, у меня будет две трамбовочки, мы их утрамбуем, поставим музычку, сделаем хорошее настроение, может быть чай даже будем заваривать. И мы за 2 часа, максимум за 3 часа, человек 20, 2 десятка людей, засыпем все ямочки снегом, притрамбуем чуть-чуть. И это зимник называется, зимняя дорога. И будет она гладенькая до тех пор, пока не придет тепло и не растает.
Еще раз повторюсь, сегодня воскресенье. Я приглашаю всех на субботу. Я целую неделю даю Вадимке время, чтобы он подумал, все-таки навел порядок. Что с тобой сейчас? Ничего, хорошее настроение. Дорога жизни имени Ляха. Там и Ляха Королевская, там все вместе, мне кажется. То есть, вот настоящая дорога жизни. Вот это, да, их деяния, вот это то, что они делают, то, что сделала Королевская, привев Ляха к власти в Славянске, и то, что до чего мы дошли. Сейчас все таксисты говорят, самые ужасные дороги там в Славянске. Самый ужасный мэр, который, ну, не знаю, чем он занимается, наверное, только играет в карты.